Да. Твой остался там. Да. Все, короче, там место очень красивое, тебе понравится. Все, добре, дякую. Ми з вами на зв'язку, будь-яку Да. брати. И возможно, вам придется с кем-то, кому-то из вас придется идти с этими, с розетками. Хорошо. Все, джентльмены. Все, радий Не побачення. прощаюсь, да. Давайте. Глуши. Така движуха тут. Вуді має приїхати. Мунін, Грабчик, Хелло, я. Хто завтра заїжджає? А Грабчик що брати? Да, він першим взводі вже, він же ж перевівся. Ну, нормально. Ж перевели йому, сказали, куди хочеш, туди переводься. Ого. Війна – це ад. Колись були позиції противника. Ну її спалили просто повністю ТМ-ками, скидами. АГС працював, там 105-й наш, 82-й, касетка 155-й, і вони от розпіткували їх. Вірю. Відколи ми там віджали там певну частину території, тут починає відбуватися там чуть не з кожним днем трошки жорстча війна. І одна із таких нових особливостей тут з'явилися дрони зі скидами, вони не можуть достатньо ефективно тут працювати через типу, оті от зарослі. Але все одно, якщо пташка над тобою зависає, цілком вірно, вона хоче скинути бімбу тобі на голову. І для того в нас є, оця от ахуєнний прикол. І ви тако виходите з дроном один на один, блядь, тупо на яйцях, як мужичари. І ти отако на нього закусуєшся з ним. Кажеш всім, НАТО close the sky. Мене похуй, не пролетить ніхто. Ти отако скидуєшся. І ти отако стоїш тупо просто шукаєш. Мирний житель, який працює на ПВО. І отако хтось летить, наприклад. Ти на нього звівся через оцю от блядоту. І отут є кнопочка. Да. І ти, коротше, отако маєш його затримати і отако на нього давиш. І просто ведеш його там, наприклад, або якщо він стоїть, давиш, він починає падати. Тут виключаєш. Ну, метрів в районі 100 метрів, тут вже там далі точно є противник. Угу. Тобто вухо нагострене сюди. Якщо тут хтось крадеться, ну, скоріш за все, його треба буде їхати. Ми зараз чекаємо автовосипа, ми йдемо, пройдемося все. Якщо тебе раптом якогось понесе туди, щоб ти не йшов далі, ніж шмур. Бо там лежить пічний жмур, і там вже за ним, коротше, ОЗМ-ки, монки, всяка хуйня затягнута. Я тобі зараз покажу. Тут вже максимально акуратно. Це якась мразь просто сусідська тут лежить мені, тобі воняє тут пацанам на позиції. Пряма дорога до тут. Дуже сильно ускладнює спостереження, акустичне, тому що візуального тут практично нема. Під'єбане квакання б***ських жаб. Коли ми дуже довго не спали, то ота попайка досягала такого рівня, що ми в тому кваканні вже починали розрізняти голоса людські, якісь слова однакові вже всім чулися. Ну, а довго не спати, то печально. А виді маленький лав. Да. Бог винен.
Ні, ну то скоріше сюди. То таке. Він просто Він маленький лев, а я великий шакал. Ну ми кентики підтес. Да, абсолютно. Типу. Не пам'ятаєш, які там штуки треба? І величність війна. А війна це що? Війна це ад. Відстань метрів 100-110. Тобто, можливо, у них десь винесена якась спешка або секрет. Типу, ти тут контролюєш, можеш вести спостереження, там ну, не більше 30 метрів, що акустичне, що візуальне. Далі вже лишається вірити, що їх там нет. Що, джентльмен, давайте рушати. Офіційно заявляю, що саме тут я наступив на розтяжку. Только начали набирать дистанцию, и в 7 метрах перед ним уехало. Просто вот. Пішо, хоч самі без осколку зуміш. Тільки починаємо ходу і така і така вспишка метрів 7 вперед. Такого. Дай що не пошли. Його. Ригал много или нет? Да мне нечем рыгать. Ну, прорыгался водой. Потім другий раз дух, дерево. Дерево упало там прям перед углом. Ні, ми зараз просто ведемо вам по вені андоситрок, щоб ви вас не тошнило, ви не блювали. Да. Будеш зараз разом своєму другу пояснювати, як ставити внутрішньовенний. І ви зараз з ним двоє. Дивися, оти. Акуратно. Типу 8 мг андоситрону по вені кожного. На тому все. Ні, ну у нас джентльмени траванулися ствольною артилерією противника. Ти, напевно, чимось іншим не думаєш. Я поэтому в основном стараюсь всегда видеть абсолютно. Я не знаю, каким хуем нас не посекло. Мы были вверху по отношению к прилету. Он же вниз, да, упал? Секундочку, бо там малюта біжить радійкою сюди. Що сталося? 300 там. Механізм поранення. Що сталося? У випадку, якщо в нього є масивна кровотеча і у якійсь із кінцівок, накиньте туди турнікет, пауза. Потім просто залишайтесь на позиції, контролюйте його стан та очікуйте, пауза. Після того, як вже протягом 15 хвилин не буде прильотів, починайте рух пораненого на як прийняв прийом. Так, він наступив на ПМН-ку, у нього травматична ампутація правої кінцівки попередньо. І, скоріш за все, уламкові лівої кінцівки. Шина. Бандажики. Нам несуть пораненого. На цей момент в нас уже вплоть до того, що готовий пластир для фіксації катетера, в нас вже набрана фізуха для промивки катетера, в нас вже розігрівається редіхід, в нас вже термоковдра готова, наші бандажі розпаковуються з упаковочок, набрана транексанова кислота, розведена 1 до 1 з фізухою у 2 двадцятках, набрано 25 мг кетаміну, 2 грами цефазоліну, і містер Вуді вже заповнює карточку, він вже вводить препарати, які ми введемо нашому джентльмену, що максимально зекономить нам час при роботі з пораненим. Ми введемо кетамін і потім ми йому введемо відповідно антибіотик. Травматична ампутація кінцівки – це досить такий сильний біль. Ми йому зараз ведемо 25 мг кетаміну. І пізніше, вже перед самою евакуацією, після того, як ми зробимо всі маніпуляції, мобілізуємо кінцівку, замотаємо її, ми йому ведемо перед початком евакуації ще 25 мг кетаміну. Можливо, я це зроблю вже на березі річки перед погрузкою в лодку, щоб трошки зменшити неприємні враження джентльмена від сьогоднішнього дня. Його ж привезуть до ношах? Так. Джентльмени із ДПСУ. Звіробій і ще хто? Пархом. По-перше, заправте зараз генератор, бо у нас там 16% на екофло. Підготуйте там якусь баклажку води у випадку, якщо треба буде змити кров з нож, щоб ви мені це зробили. Плюс? Так, є вода. Тебе на видео снимаю. Туди звіздуй, акуратно. Так, акуратно. Перехватите кто-то, не надо проехать. Сейчас будет, график, сейчас будет. Привіт, Карч. Як сам? Йо, я вірю. Ставимо вену якомога швидше, і якомога швидше входимо всі приколи. Не будемо його мучити. І зробити переміщення турнікету. Маленький. Нормально? Говоріть. Лівою рукою покачай чуть-чуть.
відпочивати. Олі, брат, накинь, будь ласка, перфекціометр на палець, глянемо, що в нього по показниках. Він, в принципі, я бачу. Грабчик, грабчик. Пульс 58? Нормально. Так, містер Грабчик. Зараз тихо, тихо, маленький, не вирушуйся на своє. Маленький, розмовляй. Грабчик, Грабчик, розкажи нам якийсь прикол. грабчик. Очі розплющив. Може, попробувати будь-яких швидких? По правильності дивився, що там буде. У мене там підтримки раз, одною вже попрацював. Все. Я люблю Азов. Отключить надо. Я працюю над тим. Беремо його на ношах, виносимо на вулицю і чекаємо мене там. Я зараз його там вкрию, всі решта маніпуляції роблю на вулиці. О, как брать!